Бажання було і ціль була врятувати життя побратимів. Просто сховатися десь на рівні нижче землі, і це врятує тобі життя. Ну, це 50%. Ми прийняли рішення, що наші продукти будуть оснащатися найкращими системами вентиляції, які є на сьогоднішній день на ринку в світі. Врятованих більше 5 тисяч осіб за 8 місяців минулого року. Усім доброго дня. Сьогодні, власне, ми спілкуємось з Андрієм Дужаком, засновником та директором компанії Bunker.ua, і спілкуватися ми будемо про ініціативу зі створення захисних споруд і, власне, про те, як вона виникла. Доброго дня. Доброго дня вам. Перше питання, яке б я хотів задати, це, власне, про те, чим загалом займається компанія, описати загальні, скажімо так, продукти, і як вони з'явилися, що мотивувало їх створювати, і, власне, про історію. Ну, історія створення і розробок, спочатку це були розробки надійних захисних споруд, народилося на фронті серед побратимів. В бойових умовах ми зрозуміли, що немає якісних фортифікаційних споруд, особливо якщо в місті це можна десь сховатися, в польових умовах це дуже складно. Тому така ідея виникла, і коли я комісувався, ми вирішили почати втілювати цю ідею в життя. Ми зібралися там всіми силами, скажімо так, і кошти власні, і знайшли фахівців. Це з Центрального проєктного інституту Міноборони, директор з виробництва минуле. Це професор нашої академії архітектури і будівництва Одеської Клименко Євгеній. І мабуть, з жовтня 22 по лютий 23 року розробили рецептуру. Потім зробили зразки, відвезли на полігон для того, щоб їх випробувати, для того, щоб зрозуміти, наскільки ми якісний продукт зробили. На цьому випробуванні були представники Центрального інституту ДСНС, Центрального проєктного інституту Міністерства оборони, і вони дали свої рекомендації по покращенню рецептури. Ми їх виконали і зробили перший зразок, який видали на сертифікацію. Основна головна мета була цього – це фортифікаційна споруда, тобто не цивільного, військового призначення, так як, перш за все, бажання було і ціль була врятувати життя побратимів. Не було стаб-пунктів на лінії фронту. І ми хотіли спочатку йти тільки цим шляхом, але зрозумівши, що для того, щоб далі розробляти там якісь продукти, це дуже, скажімо так, недешево коштує. І вирішили зробити зразок цивільний для того, щоб пропонувати для цивільного захисту або подвійного використання, і цим самим фінансувати нові розробки. На сьогоднішній день в нас пройдено 2 полігонних випробування і 15 сертифікаційних випробувань наших продуктів. На сьогоднішній день є 2 типи продуктів. Це модульні залізобетонні укриття «Гонор». Це наш первинний, скажімо так. Він більшого розміру, на місткість 35 осіб комфортного перебування, тобто сидячі місця. І стало питання для на меншу кількість осіб для приватного використання або там на 5-10 осіб. Був розроблений тип захисних споруд. Це фортифікаційна споруда, конструктор «Волод». Ставиться інвертор і ставиться батареї на 100 кВт. І все, він повністю автономний. Не треба його підключати до мереж електричних. Ви зараз знаходитесь в укритті, яке має в Україні найвищий клас захисту, клас А1.
Такого класу захисту в Європі я не знаю. За 3 роки роботи єдині наші конкуренти – це чеська компанія, яка займається дотами і військовими об'єктами для країн НАТО. Але ми в них трохи виграли по міцності, тому що по розрахункам це укриття без заглиблення, без додаткового захисту витримує пряме влучання танкового 125-го калібру осколково-фугасного та 152-го калібру осколково-фугасного снаряду. Пряме влучання. Зараз ми хочемо пройти по стандартам НАТО повний обстріл від всього, що є зараз на фронті. Назва у нас що першого, що другого проєкту, скажімо так, це Волод, це в пам'ять ім'я нашого побратима, командира розвідроти, нашого батальйону. А гонор – це те, що в нас є і чим ми переважаємо агресора. Ну, скажімо так, гонор – це то, що не можна тільки вбити разом з людиною, якщо він є. На сьогоднішній день встановлено більше 270 захисних споруд різного класу, різного типу, різної місткості, як для цивільного захисту, так і для військового використання. І так по розрахункам, скажімо так, це врятованих більше 5 тисяч осіб за 8 місяців минулого року. А розкажіть трошки, якщо це не секрет, про технології, які використовуються в цих. Зараз це не секрет, поки не було ДБНів нових, то це ми тримали це, скажімо так, в таємниці, тому що рецептура запатентована і в Україні, і в Європі. Це важкий залізофібробетон. Ми даємо металеву фібру в певній пропорції для того, щоб покращувати властивості залізобетонного виробу мінімум на 30%. Тобто це вже доведено і полігонними, і сертифікаційними випробуваннями. Тобто це унікальний залізобетон і фібробетон, він існував. Але поєднання його і конструктив, сам який ми розробили, він дає максимальний захист від уламків, осколкового ураження, ударної хвилі, ну, і все інше. Тобто люди в наших захисних спорудах дійсно виживають. Знаю про те, що ви використовуєте особливу, скажімо так, систему вентиляції, ну, в тому сенсі, що, наскільки я пам'ятаю з нашого попереднього діалогу, вона не настільки популярна в Україні. І чи могли б ви розповісти трошки про неї? Так, в нас є домовленості вже, договори про співпрацю з компанією Atmos Group, це їх розробка. Це фільтраційно-вентиляційна система з клапанами надмірного тиску, з фільтрами як вугільними звичайними, так і протирадіаційними. В Україні чомусь, в Ізраїлі вони встановлюються всюди, в Фінляндії вони встановлюються всюди, ну, по світу дуже багато, в Америці вони використовуються для бомбосховищ, для модульних споруд, які наземних або частково заглиблених, в Україні вони мало використовуються. Ми прийняли рішення, що наші продукти будуть оснащатися найкращими системами вентиляції, які є на сьогоднішній день на ринку в світі. Допускаємо 5 осіб десь за 40 хвилин за годину надихають, заберуть весь кислород зсередини. Відкриваються клапани і йде запуск повітря. Тобто, чому ця система, фільтраційна вентиляційна система є найкращою і продуманішою в світі, тому що навіть якщо у вас немає електроживлення, вона все одно працює. Систему, фільтраційну вентиляційну систему з клапанами надмірного тиску. Тобто, якщо проходить взрив десь біля або в нього, люди, які знаходяться, не відчувають це, тобто надмірного тиску тут немає. Клапани закриваються і люди
ну, в безпеці. Плюс це ізраїльська система фільтраційно-вентиляційна компанія Atmos, називається Arconic Safe 360. Тут є електропривід для того, щоб ну, під'єднати до електромереж, і можна спокійно нагнітати повітря. Плюс тут є ручне керування, ручна підкачка і є фільтр вугільний. Для того, щоб це було протирадіаційне укриття, додається ще один такий ну, подібний фільтр. Вони набираються, ставляться, і ці укриття повністю герметичні, і вони можуть врятувати життя навіть при ядерному ударі. Ви в жодному укритті не побачите систему захисту, броньовану систему захисту вентиляційних шахт. Ми її постійно використовуємо. От знаєте, не можу не запитати в контексті нашої розмови таку річ, власне, розповсюдження, встановлення захисних споруд є частиною гуманітарного реагування. І в зв'язку з чим було б цікаво дізнатися вашу думку стосовно того, чи зацікавлена держава, чи зацікавлені недержавні інституції у тому, аби сьогодні в Україні ставало все більше і більше цих захисних споруд, оскільки це ж знову ж таки життя і здоров'я людей. Дивіться, держава повинна бути зацікавлена, і вона зацікавлена. Є питання інше трохи, що для цього, яка в них є фінансова спроможність. На мою думку, це все повинно бути на державному рівні, і воно вже от за ці 3,5 роки воно якось вже вимальовується картина, що є правила, якісь нормативи, створюються органи контролюючі, тобто є розуміння, якими мають бути укриття, захисні споруди, яка їх класифікація, хто має за цим слідкувати. Але, ну, давайте так, для того, щоб оснастити всю країну захисними спорудами, це дуже великі кошти. Держава самостійна, на жаль, ми не в змозі самостійно це, скажімо, профінансувати. Тому благодійні організації, донорські компанії, міжнародні партнери, вони теж зацікавлені в захисті українців як нації і як народу. І я думаю, що з їх допомогою це має бути окрема стаття видатків або якась частина, якийсь підпункт допомоги, де буде фінансуватися саме захисні споруди. І взагалі в норматив будівельні норми потрібно ввести, ну, мені так здається, вже правило, що все одно будуються паркінги, да? Все одно будуються якісь підземні простори. Їх можна просто спокійно робити як бомбосховище, повноцінне бомбосховище, як це робить в Ізраїлі. Якщо немає можливості по якимось причинам, там, геологія, геодезія, там, ландшафт, щось інше, зробити підземну захисну споруду, модульні захисні споруди якраз для цього і створені, для того, щоб встановити їх біля будинку або біля якоїсь споруди, або там в місці масового скупчення людей, де люди зможуть сховатися від осколкового враження, від ударної хвилі і саме таким чином. Тобто держава зацікавлена. Якщо б вона була не зацікавлена, вона б не робила те, що робить зараз. Дивіться, ще в нас є така, скажімо так, надія ментальна в людях, що підвали, паркінг – це може бути укриттям. Дивлячись від чого. Якщо від шахеда або ударної хвилі осколкового враження, так. Але це не стосується приватних будинків, тому що шахеди зараз 90-110 кг бойової частини, це, він складе будинок, приватний будинок в 2 поверхи, просто без питань. Від ракети паркінги і підвали вони не рятують, якщо вони не є бомбосховищем. Тобто нам потрібно зрозуміти і
що ментально перейти зробити цей крок, що просто сховатися десь на рівні нижче землі, і це врятує тобі життя. Це 50%, да, але залишається 50% в залежності від того, який боєприпас. В чому взагалі клас того, що це модуль? Модульні споруди, вони збираються як завгодно. Це конструктор Лего. Під кожне завдання його можна адаптувати, не втрачаючи захисних властивостей. І вони мобільні. Це укриття привозилось сюди, встановлювалось навіть з такими параметрами, що є електромережа, тобто дуже мала, обмежений простір для встановлення. Тобто воно приїжджає готове, зібране, встановлюється і вже облаштування внутрішньої електрика, вентиляція, все інше і готове до використання. Від запуску виробництва елементів до здачі в експлуатацію даного об'єкту проходить до 10 днів. Замовником у нас була Нова Пошта. У нас є відео і фото звіти від директорів відділень Нових Пошт про те, що відділення після прильоту повністю зруйновано. Люди, які ховалися в укриття стоїть непошкодженими. Це наше укриття єдині, які використовують заземлення. Тобто ми мінімізували всі можливі фактори ураження людей, які знаходяться саме в наших укриттях. Ще такий, скажімо так, позитивний аспект, який, я думаю, на мою думку, буде таким переважаючим фактором повернення людей, які виїхали з України, вивезли дітей, жінок, які втекли від війни. Це нормальна людська натура в плані того, щоб зберегти життя дітей і своїх жінок і рідних. Але для того, щоб їх повернути, в державі повинен бути безпечний простір. Тобто, якщо людина повертається в будинок, де біля нього або в ньому немає захисної споруди, а обстріли вони нікуди не діваються. Тобто людина не буде повертатись, тому що рівень безпеки він не змінився. І так як постійно збільшується кількість атак і кількість елементів, якими нас атакують, безпековий фактор він не зменшується. А якщо людині скажуть, от ми вам зробили для сім'ї, от у вас є окрема кімната в вашій квартирі, де ви можете ховати, я ж кажу, це практика Ізраїлю, де ви зможете сховатись, і це обезпечить вашу родину. Я думаю, що рідна земля, дім, все ж таки, воно дихається легше, і рідні стіни, вони допомагають пережити багато. А плюс ще до того, що військові, які воюють за незалежність і за свою родину, перш за все за свою родину, а потім за державу, за націю, за свою родину, за націю, вони хочуть бути впевнені, що їх родина в тилу, вона максимально захищена, як це можливо. Я розумію, що буває різно, але максимально захищена, то і люди будуть повертатися, звісно, з більшим ентузіазмом, з більшою впевненості про те, що вони збережуть своє життя в Україні. Дякую вам дуже за ваше соціально відповідальне підприємництво. Я нагадаю, ми спілкувалися про захисні споруди, про ініціативу Bunker.ua, а більше матеріалів ви можете подивитися на YouTube-каналі платформи Community House.